Рідні прикордонників нетерпляче дивляться в бік КПП. Нарешті колона машин з'являється на горизонті. Втомлені, але щасливі, чоловіки у камуфляжі виходять з автобусу. Жили в бліндажах, баню собі там построїли, так що да, наші хлопці рукасті вони для себе зроблять, щоб було і тепліше, і якісь умови, так що нічого. Саме головне, щоб вернулися живі, здорові, і нам більше нічого не треба, і щоб це все кончилось швидше. При зустрічі з рідними наче не було сотень кілометрів важкої дороги з Донбасу до Сум. Про будні солдатської служби не розповідають, а про дотримання режиму перемир'я з боку терористів говорять. Як вам сказати? Останнє время, да, потіше. Ну, так, вообще ні. Війна йде. Ще вона пока не думає, вообще закінчиться. Після коротких обіймів, шикування на плацу і нагородження відзнаками та грамотами тих, хто відзначився у непростих ситуаціях реальної війни. Відзнакою начальника Сумського прикордонного загону, 20 років Сумського прикордонного загону, нагороджується командир групи, капітан Золотарьов. Яна Рибальченко приїхала з Охтирки, щоб зустріти і забрати додому коханого патріота. Він нам нічого не казав. Істинний патріот. Не казав, щоб не волнувались, не казав, щоб... Просто не казав. Казав, що все хорошо, що він їв, що він спав. Ми то розуміємо, що це не так. Ну, живий. Все. З апреля місяця я пішов добровольцем. Першого дня, це вже скільки, раз були, по другому кругу, в госпіталі. Один з бійців тримає великокаліберну снайперську гвинтівку невітчизняного виробництва. От, руська винтовка, отобрана є в російських солдат. Так це трофей? Не у солдат, у найомників. Найомників російських. Да. 12,7 калібру, таким вони воюють проти нас. Це вже воно на зброї. Це вже наша, да. Це вже друга командировка з ним вже. Прийнято на вооруження Російської Федерації 2013-2013. Корт прийнятий 2013-го. Вові Путіну особисто її представляли. Така гвинтівка, кажуть хлопці, з легкістю пробиває БТР і будь-який бронежилет найвищого класу. Але тепер вони з неї цілять у супротивника. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.